П'ятеро сумчан будуть представляти нашу країну на четвертих зимових юнацьких олімпійських іграх, які пройдуть з 19 січня по 1 лютого у провінції Канвондо, Республіка Корея. Тренери, батьки, спортсменки-фігуристки, а також представники місцевого самоврядування традиційно зібрались підтримати їх на ковзанці авангарду. І ми з вами тут сьогодні робимо все, щоб вони відчували нашу підтримку, наше вболювання за ті перемоги, які вони принесуть кожний собі, а головне нашій країні. Наші спортсмени, п'ятеро їх сьогодні було перераховано і сказано по прізвищам, їх готували наші же тренери. Я впевнений, що підготовка була здійснена ефективно, якісно, але як би там не відбулося, головне та подія, що наші спортсмени з Сумщини сьогодні приймають у збірній олімпійській команді України. Це вже видатна подія. І сьогодні той день, коли починаються світові змагання. І ми горді тим, що із 44 учасників всієї української команди 5 – це від Сумщини. Це вагома частка. А отже, очікуємо на вагомий внесок. Спостерігаємо за нашими успіхами в лижах та в біатлоні. Тримаємо кулачки за наших спортсменів і бажаємо їм здобути перемог і в спортивних змаганнях. Я відчуваю те, що я можу зробити якийсь, хоча й невеликий внесок, але внесок в Олімпійські ігри. Я можу підняти дух наших спортсменів. Богдан Нікулін, Софія Шкатула та Марія Павленко будуть змагатись в лижних гонках. Поліна Пуцько та Олександр Білоненко – в біатлоні. Дитячий тренер останнього виховав чимало чемпіонів. Розповідає, секрет успіху в любові до справи. А його вихованець пройшов нелегкий шлях та заслужив поїхати на найпрестижніші змагання. Завдячуючи, в першу чергу, це тренуванням. Другий фактор важливий – це природні його задатки. Ну і підтримка нашого народу України. Дітей потрібно любити. Любити дітей, любити біатлон, любити те, чим ти займаєшся, максимум зусиль прикладувати із своїми власними вчинками і прикладами тих старших, які тренувалися. Я завжди приклад привожу. От подивіться, маленька от дівчинка там прийшла, каже, подивися, от я напустувала колись такою, прийшла, потім стала такою. Тобто я не можу вам сказати там, чи в мене, там, як кажуть, чуйка є на це, чи немає. Це цього тяжко сказати. Просто працював, максимально викладувався. Ну і дітей любив. Олексій Красовський також прийшов підтримати наших спортсменів. Він тричі виступав на Олімпійських іграх, а отже точно знає, чому важливо не забувати про цю традицію. Відчувається підтримка, яка дійсно від душі, від серця, ті, хто дійсно вболіває, бо іноді створюються заходи, які, знаєте, як у нас кажуть, для галочки, для масовки. А просто хочеться, звичайно, щоб залучати більше дітей, більше афішувати про наші види спорту, що наші земляки поїхали виступати. Завершили урочисте зібрання на честь підтримки наших спортсменів підняттям прапорів та шоу-номером від юних фігуристок. Упродовж цього місяця близько 2000 спортсменів з різних куточків світу розіграють нагороди у 15 дисциплінах, а збірну команду України представляють 44 спортсмени.